На околицях Авдіївки точаться запеклі бої. Росіяни знову пішли штурмом на цьому напрямку. Про це повідомив командувач угруповання військ Таврія Олександр Тарнавський. Загарбники не полишають спроби повернути собі втрачені позиції. Утім, наші сили оборони відбивають атаки і руйнують плани ворога. Про ситуацію на Авдіївському напрямі дивіться далі. Не будуть тримати оборону, наче нас нема шансу. Це нульовий рубіж під Авдіївкою. Позивний «Ґрунт» – режисер Олег Сенцов. Сюди їде важка ворожа техніка. Хлопці та дівчата в окопі разом з пораненими. Одеску! Одеску! Лягай, лягай, лягай! Танчик, ложись! Лягай, лягайся! Ми в оточенні, понад танками! Відео вражає завзяттям воїнів. У них жодного страху, паніки. У генштабі кажуть, на цьому напрямку наші захисники відбили вже 30 атак. Командувач угруповання військ Таврія Олександр Тарнавський заявив, що російські війська розпочали третю хвилю наступу на Авдіївку. Та наголосив, втрати РФ там зростають. Авдіївка, 2023 рік, листопад місяць. 3 дня, 2 з них погодка Ахті. Так, 3 дня місцем, коротше, глину донбаську. Бать, як там? Євроремонт, підлога залита. Погода не заважає захисникам. Хлопці не втрачають бойового настрою та почуття гумору. А це працюють з мінометів по російських позиціях бійці 3-ї штурмової під Бахмутом. Тут сили оборони продовжують штурмові дії південніше міста. На Куп'янському напрямку ворог вів штурмові дії в районах Синьківки, північно-східніше Петропавлівки та Іванівки Харківської області, де підрозділами Сил оборони України відбито 12 атак противника. 3 ракетних та 43 авіаційних удари, понад 64 обстріли з РСЗВ. Ворог продовжує бити і по позиціях наших військ, і по населених пунктах. Але росіяни руйнують Україну не лише боєприпасами. В окупованому Хрустальному на Луганщині ріжуть на метал одну з найсучасніших шахт. Це відео опублікував голова Луганської адміністрації Артем Лисогор. Пише, що все почалося з примусової мобілізації гірників. Не стало кому працювати, окупанти законсервували майже всі шахти і тепер перетворюють на брухт Краснокутську. А на підконтрольній Україні території Луганщини не вщухають обстріли. А це вже кадри з деокупованих територій. Поліція доправляє хліб до сіл Красноріченської громади. Тут люди живуть під обстрілами цілодобово. Машина поліцейських застрягла на шляху до цивільних, але врешті таки змогла довести сюди хліб. Світлана Дашкевич, В'ячеслав Душка, телеканал «Інтер», «Марафон», «Єдині новини».